Про цю рекламну вивіску власники бізнесу, припинивши свою діяльність, напевно, забули. Сьогодні цю проблему вирішують кардинально. Бігборди, сітілайти, великі і малі конструкції – невід'ємна складова реклами бізнесу у великих містах. Причин для того, аби покинути напризволяще вивіску на фасаді чи білборд, вистачає. Серед найпопулярніших – несплата податків чи переїзд об'єкту бізнесу. Застарілі та небезпечні конструкції у Кривому Розі демонтують. Відділ з питань реклами продовжує взяту на себе місію по демонтажу незаконної реклами та зменшенню рекламної нагрузки у нашому місті. Зараз на цьому етапі ми займаємося демонтажом реклами, власник котрої закрив свій бізнес, але рекламні свої вивіски та конструкції не демонтував. На протязі якогось часу вони стали аварійними. Такі конструкції – небезпека для перехожих, погоджуються криворіжці. Ну, якщо застаріла, то я думаю, пора знімати. Не дай Бог, хтось травмується. З початку цього року відділ з питань реклами та комунальне підприємство «Парковка і реклама» демонтували близько 400 рекламних конструкцій різного формату. Якщо так сталося, якщо так прикро сталося, що ви закриваєте свій бізнес або переїжджаєте у інше місце, велике прохання прибирати за собою не тільки всередині приміщення, а й ззовні. Я маю на увазі ваші рекламні конструкції. Михайло Бостров, Денис Захаров. Цей день.